Виховні методи з допомогою холодної зброї. У Долинському районі зловмисник поранив ножем двох молодих хлопців. Інцидент стався вночі. 30-річний чоловік зробив юнакам зауваження, що вони занадто голосно розмовляють. Відтак між ними виникла суперечка, і зловмисник взявся вирішувати її з допомогою ножа. Він вийшов з псом бійцівським. Та й зразу на Рому напав, походу штрикнув ножом, уже я з резинку кажу, Рома, в нього ніж. Пробував злапати його за руку, щоб він його не поранив більше. І послизнувся, впав, і він тоді мене вже штрикнув зліва в бік сюди. Потім ми якось, ми не почули, бо то адреналін, ми не почули, злапали його. Та й кажу, Рома, в тебе кров. Він побачив, кажу, він мене теж походу штрикнув. Усвідомивши свої дії, зловмисник викликав правоохоронців. За умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень його затримали. Триває розслідування. Медики кажуть, один із юнаків отримав серйозні поранення. Були доставлені два пацієнти з ножовими пораненнями. Один в область грудної клітки, другий в ділянці поперекової ділянки. Цей один із хворих доставлений сьогодні в торакальне відділення обласної клінічної лікарні. У зв'язку з тим, що стан його важчий, є проникаюче поранення грудної клітки з пошкодженням на гені. Другий пацієнт, 17 років, знаходиться у нас на лікуванні, стан його задовільний. Неспокійно було і на Калущині. Місцевого мешканця на вулиці побив невідомий та викрав у нього мобільний телефон і велосипед. Потерпілий одразу викликав поліцію. І за декілька годин грабіжника затримали. Було встановлено особу злочинця, по гарячих слідах було його затримано. Мешканець Калуша неодноразово судимий за майнові злочини, а також за зберігання наркотичних засобів. Тепер злодій ризикує сісти за грати. За грабіж йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 4 до 6 років. Ольга Рега, Віталій Магалатій, телеканал 402.